Цікаву фотолокацію Макове поле можна розшукати на околиці Мукачева на Берегівській об'їзній. Маків цьогоріч виросло чимало, незважаючи на складні погодні умови. Квіткова фотолокація розквіла яскравими червоними барвами, повз якої неможливо пройти, щоб не зробити хоча б одне фото. Макове поле користується великою популярністю у любителів селфі та фотосесій. Випадково проїздом були, побачили, тому вирішили сфотографуватися. Ні, ми самі місцеві, але, власне кажучи, не знали, що тут є такий великий, така галявина велика, з маками. Ми проїздом, тому вирішили зупинитися і поглянути. Подобається? Красиво тут. Природна локація не лише прикрашає наше Мукачево, а й може стати його візитною карткою. Тому гадаємо, побачити її повинен кожен. Сподіваємось, що поля міста над Латорицею буятимуть червоним маковим квітом щороку. Гарний краєвид, хороша локація, позитивний настрій, емоції від красоти.